Або ідеальні жінки все ж таки існують, або Меріл Стріп потрапила на Землю з іншої планети. Без перебільшення, геніальна акторка, зразкова мама і дружина, а ще їй майже 70, проте навряд чи хтось наважиться назвати її бабусею. В чому ж секрет її бездоганності? Містика? Вдача? Зовсім ні. Цілеспрямованість і здатність з гідністю переживати всі ляпаси долі зробили Меріл Стріп такою, якою вона є. Аби Андерсон був сучасником Стріп, то історію про бридке качення він писав без неї. Хоч і важко повірити, але сьогоднішня розкішна жінка колись була сірою мишкою. Окуляри, брекети на всю щелепу і невиразний колір волосся. Тільки в 15 років Меріл попрощалася із цим. Стала яскравою білявкою, купила лінзи, а залізо, яке потворило посмішку, викинула у смітник. Коли Меріл Стріп нарешті позбулася зовнішніх недоліків, то взялася за втілення своєї другої мрії – творчої. Вступила у вищу школу драми, після закінчення якої швидко стала театральною примою. Однак до чогось більшого рухатися не наважувалася. Стріп щиро вірила у те, що в кінематографі з її зовнішністю робити нічого. Втім, одного разу все ж таки спробує увірватися в кіношний світ. Дівчина прийшла на проби до фільму «Кінг-Конг», однак на пробах Меріл тільки переконається, що її невпевненість у собі цілком справедлива. Винуватцем ще більших комплексів став продюсер майбутньої стрічки. Коли він побачив акторку, сказав: «Навіщо ви прислали до мене цю свиню? Ця жінка настільки потворна». Як не дивно, та невдача стала мотивуючим стусаном для Меріл. Вона почала стукати у двері Голлівуду, і після десятка невдалих кастингів вони відкрилися. Творчі амбіції було задовільнено, на черзі стояло особисте щастя. Шлях до якого був найскладнішим і найтрагічнішим в житті жінки. Коли Меріл тільки почала дертися на зірковий Олімп, вона познайомилася із актором Джоном Казале. Він міг бути для неї лише колегою по театру, бо Джон дорослий, а головне – одружений. Однак і дівчина, і чоловік про це забували, коли бачили одне одного. Казали вже давно охолонув до дружини, тому Меріл стала для нього можливістю відчути те, що вже давно не відчував. А Стріп була просто зачарована турботливим і талановитим чоловіком. Врешті їхнє заборонене кохання привело до того, що Джон покинув родину і освідчився на 13 років молодшій Меріл. Здавалося, що життя остаточно налагоджене. Стріп і Казале були впевнені, що разом вони назавжди, бо розлучити їх в силах тільки смерть, яка й розлучила. Рак легенів нахабно і несподівано увірвався у безмежне щастя майже родини. Меріл була пригнічена, вона не знала, як допомогти найбільшому коханню свого життя, бо навіть лікарі не знали. Акторку запевнили, що сподіватися можна лише на диво, і вона сподівалася. Однак залишити навіть на день хворого не наважувалася, бо все ж таки боялася, що кожна мить може стати останньою. Дівчина залишила все, і разом із хворим, коханим – стала затворницею клініки. Навіть смерть свою, казали, зустрів на руках тієї, кого так мріяв називати дружиною. В одну мить життя Меріл зупинилося. Вона залишилася без даху над головою, бо колишня дружина Джона вигнала її з ще вчорашнього романтичного гніздечка. Стріп переїхала в студію друга свого брата, і саме власник нового житла, скульптор Дон Грамер, витягне її зі скорботної прірви. Він несподівано повернувся з-за кордону і не став проганяти пригнічену жінку. Навпаки, став її жилеткою, а через півроку – законним чоловіком. Меріл була вдячна Дону, а ще вона дуже хотіла втекти від свого горя. Відчай і вдячність згодом переросли у найщиріші почуття, які майже 40 років допомагають Меріл Стріп залишатися вірною дружиною і чудовою матір'ю чотирьох дітей.